дуже багато її картин, якими от якраз перед війною в нас повинна була виставка її картин і бісерних виробів. 3 березня повинна була бути Всехерсонська обласна виставка бісерних виробів. Ми туди всі віднесли 22 лютого. І потім 3 березня отак от йшли туди, щоб забрати, бо вже скрісьорки стояли, було дуже страшно. Так, з посмішкою, легко, ніби про щось звичайне, розповідає Наталія Гайдай про пережите. Є така графік травми, да? Проходу по травмі. Тобто спочатку це отрицання, да? Потім депресія, і потім, коли ти достиг дна цього болю, да? Дотикаєшся до нього, ти починаєш і ти відштовхуєшся від нього і йдеш далі. То сидіти постійно в болю людина не може, психіка не витримає це. А як іти далі? Да? Step by step, шаг за шагом, крок за кроком. А болю було чимало. Родина з Харкова заради оздоровлення донечки, особливої дитини з непростим діагнозом – аутизм, переїхала до Криму. Там було добре, згадує пані Наталія. Лікувалися, жили. Творили. Я займалася валянням мокрим ще в Криму, в Феодосії. Теж завдяки Маші я навчилась цьому, тому що ми ходили з нею до центру дитячої творчості, і там дуже така гарна у нас була вчителька, вона так до діточок дуже гарно відносилася. Давайте я вас навчу робити оце мокре валяння. Воно дуже терапевтичне, воно пов'язане з великою кількістю піни, воно на пупирчаті пливки робиться. І коли почалась окупація Криму, я була дуже збуджена, дуже знервована, тому що не зрозуміла, як далі було жити. І я завдяки цьому мокрому валянню якось відновлювала свій психологічний стан. І вже тут Маша долучилась до цього, вона бачить, що там багато... Марусь, ти можеш поки що вишивати, да? Вишивай, на. Отут бери. І вона долучилась, бо там багато піни, їй подобається, коли з піною можна щось робити. І от, а в мокрому валянні дуже багато таких механічних рухів. Треба катати, розправляти, так десь 2-3 години. І, звісно, що руки втомлюються. Я кажу, Маша, давай ти. І вона мені катає, а я розправляю, вона катає. І ось ці вже квіточки ми поробили тут. Марічка вишиває, ми розмовляємо. Ідилія. Але за цією видимою безтурботністю море хвилювань, клопотів та праці. Для мене це було велике досягнення – навчити дитину вставляти нитку в голку. Я ж і в Херсоні, і в Феодосії вела гуртки для розвитку дітей з аутизмом. І це дуже таке складне. Маруся, коли була маленька, вона оці лего в 3 рочки складала краще, ніж мій старший син в 5 рочків. Тобто дуже швидко. Я кожного дня купляла пачку пластилина, і вона робила дуже багато маленьких таких, там в неї були пірати, Джим Хокінс, капітан Смоліт, доктор Ліфсі. І в кожного такого пірата були епалети з вірьовочками, гудзики, на поясах оці пряжечки, всі дрібнички, бантик в косички, на цих на ботиночках пряжечки. От така була дрібна моторика. Коли ми зрозуміли, що в Маші якась така важка хвороба, це дзвіночки вже почались десь у 1.5 рочки, в 2 рочки. Вона перестала дивитися в очі, в неї зникли оці вказівні жести, ці всі жести зникли. І ще якийсь час ми ходили по сурдологах, бо ми думали, що це в неї глухота якась. Потім по генетикам. І десь до 4 рочків я все чекала, що може все пройде, і вона відновиться, щось ми там якісь ліки поп'ємо.
А потім в 4 роки вже стало зрозуміло, що це аутизм. Ну, вже треба було з цим якось змиритись з тим, що в дитини аутизм. Це було дуже важко прийняти, і я дуже розумію всіх батьків, які через це проходять, бо я сама знаю, як це важко прийняти, що дитина не вирівнюється. І для мене був саме перший такий відновлюючий момент. Нас запросили до табору. В Євпаторії він був, той перший табір, до якого ми приїхали. Його проводила київська команда. Тоді вони називались «Сонячне коло», зараз вони називаються «Простор любові». І я побачила дорослих дітей з аутизмом, я побачила їх батьків. Я побачила різні варіанти, як може розвиватись дитина, до якого стану вона може дійти. Я побачила різноманітних маленьких діточок з аутизмом. І я зрозуміла, що в нас є можливість, є шлях якось дійти до якогось більш-менш стану. І це дуже добре, що я тоді потрапила до того табору. Тому що коли я повернулася додому, я зібрала всіх матусь, тоді ми жили в Феодосії, в яких теж були дітки такого віку, і ми почали працювати. Тобто в нас кожен день було або іпотерапія, або музикотерапія, або кінезотерапія, або ігротерапія. Тобто я згуртувала мам інших, і це дало, по-перше, мені якесь таке, знаєте, відчуття, що я не сижу, склавши руку. Поодинці, стикаючись з бідою, матері розгублюються. Особливо, коли чують відмови в садочках, школах, гуртках. Виклики здаються непомірними, а власні сили – мізерними. Хотіться щось разом робити. Ми робили там і для них якісь заходи. І на лошадок, коли ми виїжджали, це загород, це природа, спілкування. І я побачила, як змінюються очі батьків. І ось тоді ми почали заходити в інші інстанції, всілякі клуби, в центри дитячої творчості. І люди почали до нас теж. Ну, коли ти одна заходиш до дитячої творчості, всі дивляться на твою дитину, дивляться, що вона нічого робити не вміє. І кажуть, ну а куди ми її, що ми її? А коли в нас вже команда, банда, то інше ставлення. І от я ж казала, що валяти, наприклад, я почала завдяки оцим нашим зустрічам, гурткам у Центрі дитячої творчості. Гуртків було багато, різних, як і різних міст. В Криму вони не тільки брали участь у тренінгах та таборах, організованих командою з Києва, але і напрацьовували власні. Наші феодосійці приходили. І з Ялти, з Сімферополя, з Судака приїжджали до нас родини. І це так продовжилось до 14 року. І ці табори, це, знаєте, таке яскраво, батьки робили вистави. Дуже багато було там глина терапія, ще якісь. Ми навчились там малювати на одязі, валяння теж було. Ну, тобто дуже багато таких було арт-терапевтичних заходів, після яких ти себе, ну, як після якогось такого, ну, свята відчуваєш. І коли почалась агресія, захоплення Криму, а вже київляни вони почали тут, на Карпатах, робити табори. І ми так залишились, знаєте, мало того, що без друзів, без відчуття якогось, ну, єдності. І ще декілька років ми тільки для своїх кримчан робили такі табори. А вони були менші, то вже було не 30 родин, а десь 5-7. Але якось ми за рахунок цього трималися, і морально, і фінансово. І це було для нас, знаєте, таке навчання, як це робити. Як це робити самостійно, не залучати когось, а робити самим. І коли ми все ж таки зрозуміли, що нас надовго чекає цей жах, ну, син, наприклад, мене зі школи приходив і починав розповідати, яка Росія гарна країна. Тобто ми розуміли, що в школі дитину, знаєте, так іде діалогізація така. І нам стало дуже важко психологічно, тому що я десь там на вулиці українською мовою починала розмовляти, і я внутрішньо жахалась, що хтось почує, що розмовляю українською мовою. Ну і всі ці, от, знаєте, російські їхні плакатики, оці всі ці в школі, наприклад, ми робили поробки до якогось там свята. Не можна було маки. Я говорю, маки чому не можна? Маки тут до чого? А це український, типу, символ
не можна маки вже. Ну, от таке, і воно стало все противніше, противніше, і ми все ж таки вирішили поїхати. Я питала всіх своїх клієнтів, спитала, де вам більш подобається, Карпати або море. Всі клієнти сказали море. Розумієте, діти з аутизмом, вони дуже сенсорні, їм потрібна вода. І чим більше води, чим більше вони знаходяться у воді, тим більше вони заспокоюються. Тому вода для нас – це все. І ми знайшли, довго ми шукали, десь 2 роки ми шукали ту діляночку, знайшли дуже таку дешеву діляночку в чистому полі. Це степ, розумієте, степ, і посеред степу ми купили перші 6 соток. От, там подаль були ще такі дачні діляночки, там ну, бабусі, дідусі якісь помідорки там вирощували. І ось це ми купили і почали поступово. Спочатку один вагончик купили, потім другий вагончик, потім чоловік побудував дерев'яні такі будиночки. Ну, за 4 роки ми вже там тільки-тільки якось так стали на ноги. І ми там запрошували знову табори. Вони знімали пансіонат поряд, бо родин там по 30 приїжджало, 38 було. Але ми залучались до цих таборів, тобто ми там теж вже і працювали трішечки. Так Херсонщина стала новим домом. Родина Гайдай вирішила тут будувати центр реабілітації для сімей, з якими співпрацювали, та будинок для себе. І за рік до війни ми викопали фундамент, залили фундамент, закупили пліти, закупили стройматеріали. І ось 20 лютого нам привезли плити перекриття, розумієте, за 3 дні до війни. Це було для, ну, для мене було, от я весь час чекала, що от це все зараз закінчиться, от зараз. Тому ми не поїхали з Херсону. Ми всі чекали, ну зараз вони зайдуть і вийдуть, ну неможливо, щоб це ну, так довго продовжувалося. І ми виходили на мітинги, на ці проукраїнські херсонські мітинги, ми з Машею, всі наші діточки з аутизмом. Ну, а там в Херсоні я теж долучилась до команди батьків, і спочатку я відвідувала їх, ну, гуртки всі там, і спортивні секції, а потім вже теж почала трішечки активність проявляти. Я там запропонувала їм шити екоторбинки, ми разом шили екоторбинки, робили ми ляльковий театр. Теж, ну, це ідея лялькового театру була в бібліотеці, в яку ми ходили, там робітник бібліотеці казала, давайте будемо робити ляльковий театр. І от ми робили з пап'є-маше ляльок, з пластикових пляшок ляльок робили. У нас 3 дуже яскраві вистави, і якщо буде вам цікаво, є така група в Фейсбуці «Інклюзивний ляльковий театр». Там все відео наших вистав, дуже такі. Перша вистава була по Екзюпері, по «Маленькому принцу». В основі ідея була, як людина з аутизмом потрапляє, як на іншу планету, у наш світ. І вона до усіх дорослих звертається, той піяк, той якийсь там ділець, той там король. І людина не може зрозуміти, що їй робити. І потім вона знаходить того дорослого, який їй допомагає далі жити, йти по життю, йти до мудрості. Змія там у нас була символом не смерті, а символом мудрості. Коли я починала працювати з іншими дітьми, ну, то в Херсоні то вже були підлітки, це 12-15 років, зараз вони вже дорослі люди, от 18-20 років. Я через них, от я коли їм даю якесь завдання, питаю, що ти про це думаєш? Та, от, наприклад, чому в нас змія стала не символом смерті, а символом мудрості? Це я спитала у дітей. Кажу, що для вас змія? Всі мудрість. І дівчинка у нас одна, вона танцювала цю змію, вона через себе проживала оцю мудрість. І це був такий, знаєте, він був ну, такий спектакль, що всі глядачі плакали. І потім нас запрошували, і ось я кажу, 25 лютого в нас повинен був бути виступ на Херсонському, всехерсонському конкурсі «Я зірка». Ми так готувалися до цього виступу, 24-го. Просипаємось. І це от для наших дітей не те, що війна почалась, була трагедія, а то, що ми не будемо виступати наступного дня. І в нас декілька хлопців, ну, в яких такий класичний аутизм, яким дуже важко змінювати да, свій розпорядок дня, вони, як ми не будемо виступати? Для них те, що не було виступу, для них була страшенна трагедія, бо ми готувалися. І знову вороги та зайди прийшли на рідну землю. І знову у родини випробування.
Ми в Херсоні з нашими, от з нашою командою дітей. У нас організація називалася «Аутизм особливий всесвіт». Вона і зараз існує, називається. Ми разом виходили на ці мітинги з прапорами. У нас хлопчик був, який так, ну, дуже погано розмовляє, але руський солдат, фашист і окупант, він дуже гарно вивчив. І вони потім, коли виїжджали, вона дуже, мама дуже переживала, що десь він на блокпості не почав оце, бо він не розуміє, коли можна це розповідати, коли ні. І ми би, може, так би і сиділи тому Херсоні, тому що, ну, я все це бачила. Під вікнами я бачила і солдати, як вони стріляють у ці мітинги, як вони хопають молодих людей. І навіть одного старичка схопили в мене під вікнами. Він жовто-блакитну стрічечку на цей їжак протитанковий повісив. Підбігло три солдати, його скрутили, повели. Ну, це було, ну, знаєте. І потім вони зайшли додому. Солдати почали перевіряти документи, хтось їм відкрив двері у під'їзд. Я зрозуміла, що якщо вони так легко зайшли, то я в своєму домі, ну, більш не захищена, чим що ці стіни, вони мене не захистять. Ми почали шукати, як нам виїхати. Десь тиждень ми чекали на автобус інваспорту. Він повинен був вивезти всю нашу команду інваспорту. І він кожного ранку, вони телефонували, будьте готові, ми вдягались, брали рюкзаки, документи і чекали цього автобусу, але він не мог заїхати, його орки не пускали через блокпости. І це так вимотало нерви, бо я кожен ранок збирала всіх своїх. Дівчата, ви їдете, ви не їдете. Там хтось, та я вже не їду. Я говорю, як ти не їдеш? Нам треба, ну, щоб автобус був повний, щоб ми всі виїхали, бо, ну, якщо 2-3 людини, ну, вони могли б не поїхати. І все таке. І, в общем, я всю нашу команду, це мене так виснажило, що коли зателефонували з місії ООН, сказали, ви будете виїжджати, я сказала, так. І це було в 5 ранку, і нам треба було йти через все місто, повз блокпости, в комендантську годину. Я зрозуміла, що я не можу з собою нічого взяти, ми виклали всі речі, все, що ми з собою, ну, забрали їхати, і взяли так. Два рюкзачки, тільки документи, там канапку, шкарпетки і пішли. І я пам'ятаю, що в темряві ми йдемо, і мене от тільки дійти до того автобуса, тільки дійти, щоб нікому нічого не сказати, нічого не ляпнути, щоб нас ніхто не побачив. Ну, я от ці, ну, от цей час, як ми це переживали, ну, от досі ще воно в мене, це, знаєте, все тремтить. Куди їхати далі і де зупинитися, вирішили не одразу. Допомогло те, що сім'ї особливих дітей з цілого світу підтримують одні одних. Одна матуся з Сіетла, вона побачила всю цю ситуацію. Я кожен день писала у Фейсбуці звіт, як ми там були, як ми там були. Там дівчата, допоможіть, куди нам далі може. І вона зібрала гроші з таких же батьків, дітей з аутизмом в Америці. І через Global Autism нам профінансували ось тут у Яблуниці хостел. І знову зібралися разом. Спершу 6, потім 7 сімей. 5 місяців завдяки коштам родин з Америки можна було жити разом. І це було, знаєте, так дуже... То, що ми згуртувалися, то, що ми кожен день думали, чим зайняти нам дітей. У нас кожен день була або йога, або ми йшли на тренажери, в нас кожен день була арт-терапія. Ми почали плести сітки маскувальні, ми за цей час плели 4 маскувальних сітки. Почали плести кікімори, десь 3 кікімори. Це, ну, дуже важко, по-перше, і моторіка дрібна у дітей розвивається, а по-друге, є відчуття, що ти не просто так сидиш, ти щось робиш. І те, що ми були разом, це, ну, допомогло нам краще відновитись. Я, ну, от кожне, дівчата всі зараз це згадують, кажуть, якби ми от не зібрались разом, може, і розвалилась би наша організація. Наша організація досі працює. Хтось залишився в Одесі зараз, хтось от, в Івано-Франківську. Основна все ж таки організація залишилась в Херсоні. Вони там теж збираються в укритті раз на тиждень вони збираються, в них там теж заходи. А Наталія Гайдай з дітьми у Івано-Франківську. Але, склавши руки, не сидить. Я побачила запрошення на курси по
жіночому підприємництву. Думаю, ну що ж, я сижу, нічого не роблю, піду, хоча б навчаюсь, що там, як зараз все це робиться. Там вони обіцяли, буде і юридичне, і економічне, і бухгалтерський супровід. Думаю, ну треба трішечки себе, ну, згадати все, як воно робиться. І це заняття, ну, це навчання мене так, знаєте, теж якось заохотила далі. Я написала грант, я виграла там, це в цьому навчанні був пітчинг, я перше місце по цьому пітчингу отримала, тому що я зрозуміла, що я хочу далі це робити. От в мене нарешті є енергія далі це робити. І я знову так провела маркетингове дослідження, опитала всю свою клієнтську базу. Це вже понад 3000 сімей по всій Україні, які до нас якісь часи приїжджали або прагнуть приїхати. І я собі так подумала, що в нас нема коштів на будівництво якогось табору, то може ми зможемо робити, знаєте, такі мобільні якісь будиночки, типу геокупола або ще якісь. Це потреба дуже сильна зараз, ну, серед батьків, кудись поїхати разом, провести час і якось, ну, поспілкуватись і допомогти і дитині, і собі допомогти. Але поки в мене чоловік ЗСУ, мені важко щось вирішувати самі. І ми все ж таки чекаємо з ним, може. Ну, він налаштований так, що нам звільнять більшовик, і ми поїдемо додому. Ну, в нас же дом – це не Крим, це не Харків, звідки ми родом, це більшовик. Тобто зараз він називається Приморське, це от це містечко на березі моря. Я там інколи там раз на місяць телефоную до сусідів, там є такі пенсіонери, вони кажуть, все добре, не заходили. Там один раз вони зайшли, орки, там стирили бак для води. Там зламали двері, але не залишились. І я так кожен раз, не залишились, пішли. Я знаю, що там все заміновано, але відчуття, що ми все ж таки повернемось і продовжимо нашу справу. Бо я хочу не просто табори. Я хочу, щоб коли моя донька подоросліша, щоб це було таке містечко підтримуване проживання. Щоб декілька людей з аутизмом, може це буде 5, може 10, може 15, в кожного був свій будиночок, щоб були соціальні працівники, які допомагають, якщо вже батьки не можуть, або батьки, або, ну, знаєте, час плине. І щоб в неї була, по-перше, постійна. Вона зараз з цими хлопцями і дівчатами, з якими в Херсоні спілкувалася, у нас в тиждень по 3-4 зуми. І вона кожен раз: «Азамат, Богдан!» Ну, тобто вона тягнеться до них. От скільки б ми вже 2 роки тут, ми ходимо до багатьох організацій у Івано-Франківську і спілкуємось. І дуже гарні хлопці, дівчата. І, ну, вона там теж собі знайшла друзів, але ті друзі, ну, як для людини з аутизмом, до кого вона прикипіла, і з тим вона і хоче бути далі. І дівчата, і хлопці з Херсону, вони теж, ну, вони дуже здружились, особливо за ці перші півроку війни. То я все ж таки планую, мрію, скоріш це мрію, бо плани в нас зараз так складно планувати щось. Робити от таке, знаєте, поселення. А мрії обов'язково, обов'язково мають здійснюватися. Я так чекаю на це літо. Я думаю, ну може дадуть нам ETF-16, може все ж таки влітку буде якийсь прорив і ми поїдемо.